Починаємо, доброго ранку, шановні учасники конференції. Я дуже вдячна за те, що ви сьогодні з нами, за те, що ви цікавитеся цією суперактуальною, надзвичайно актуальною темою. І, щоб не гаяти часу, почнемо відразу з того, що таке є мотивація. Ось. Поговоримо, це наш план розповіді сьогодні. Поговоримо про якою є проблема мотивації вчителя, чому проблемно сьогодні мотивувати дітей навчатися, чому дуже часто учні 9, 10, старших класів 11-го кажуть про те, що воно мені не треба, я вже не хочу ходити до школи, гаяти час, як можна знання, отримання знань називати гаянням часу. І взагалі про деекспертизацію сьогоднішнього суспільства і перенасичення інформацією. І якщо буде час, можемо вийти на такі мета питання, що є взагалі мотивацією для людини, як такої таки філософського плану. Отже, говорячи про мотивацію. В першу чергу ми уявляємо, я особисто уявляю собі директора, який просить психолога, замотивуйте моїх підлеглих. Щоб вони не вимагали покращення підвищення освіти, я перепрошую зарплати, але працювали ще краще і ще більш мотивованіше, ну тобто, зробіть щось з ними, щоб вони от, взялись, загорілися і, і почали активно працювати. Ось якщо ви бачите на і кораблик і там от хлопці, ми команда. Отже, це така собі мотивація керівництва начальства. Ми молодці, ми все робимо, але вигрібають, як правило, звичайні прості працівники. Якщо спитати вчителів, що для них є мотивацією, то в першу чергу вони скажуть підвищення зарплати. І це нормально, і це зрозуміло, але як ми побачимо далі, підвищення зарплати не е, сприяє. Покращенню мотивації роботи, але не є панацеєю. І це не тільки те єдине, що мотивує вчителів працювати в школі. Якщо ми спитаємо учнів, що для них є мотивацією навчання в школі, то тут ми отримаємо такі різні відповіді, щоб мама не кричала взагалі сам не знаю, чому. Можливо, хтось скаже заради того, щоб вступити і десь потім мати гарну, маючи гарну освіту, мати гарну роботу, але це вже такі не дуже популярні. Багато хто скаже, що хочу пошвидше із учнів піти зі школи, тому що ось інша картиночка, що вчителями стоять наймужніші люди, тільки уявіть собі до самої пенсії ходити до школи. Тобто школа асоціюється у дітей з примусом і з чимось таким, ну, на жаль, застарілим. Це те, з чим ми боремося. Якими насправді є мотивації вчителів? Чому вчитель іде до школи? Отже, як не банально це звучить, але перша мотивація це любов до дітей. Яка проявляється в тому, що вчитель, людина, яка хоче працювати з дітьми, вона любить цих дітей, їй подобається чи гратися з маленькими, чи цікаво спілкуватися з більш старшими, з підлітковими, вже з підлітковим віком. Сюди ж входить здатність переносити шум. Витримувати багатозадачність, особливо для вчителів молодшої школи, коли одночасно треба допомогти дитині одягнутися на вулицю, доробити завдання, зібрати портфель, відповісти батькам і прослідкувати за тим, щоб вони все записали, поклали. Тобто я сама заміняла в молодших класах і знаю, наскільки це складно. Високий рівень емпатії, тобто вміння співчувати і ніби відчувати дитину. Крім того, наявність акторських та ораторських здібностей для того, щоб тебе слухали і щоб, ти, щоб на тебе дивилися. Блогерам і те, що ми будемо сьогодні робити, виступати перед камерою, теж бажано мати акторські і ораторські здібності. Крім того, вчителів мотивує бажання передати знання. Їм було цікаво отримувати ці знання. Зі своєї сфери, чи це історія, чи біологія, чи фізика. І якщо вчитель горить своїм цим цікавістю до предмету, то він хоче зацікавити і дітей, запалити їх цими знаннями, цим цікавістю, чому саме це, чому це важливо, чому це дивно, дивовижно? Тому що горять очі у дитини саме тоді, коли вона відчуває, що це щось дивовижне. І третій, четвертий пункт це, в принципі, зводиться до авторитетності, тому що та людина, яка йде працювати з людьми, в першу чергу їй вона хоче бути впливовою і авторитетною. Вона це все виглядає в чому? бажанні, щоб тебе слухали, питали поради, дивувались, захоплювалися тобою, хотіли збрати з тебе приклад і встановлювати справедливість. І також бажання мати вплив на майбутнє країни це теж про те, що я, мій вклад пройшов не зря. І ця пісня, вчителька моя Зора світова, це пісня, та, на яку старші люди старшого покоління реагують ну, всім серцем, на очі навертаються сльози. І це те, що дійсно мотивує, щоб, потім, щоб діти згадували, і діти казали, ось там Антоніна Петрівна колись мені таке казала. Маємо в реалізації цих потреб є піраміда потреб маслоу, яку я переробила на піраміду потреб вчителя. Отже, базовими, якщо немає цих, цього рівня, то говорити про якісь інші дуже важко. До базового рівня потреби, фізіологічні потреби і безпека відноситься нормальна, хороша зарплата. Стабільність, впевненість у завтрашньому дні, тобто, що тебе не викинуть в будь-який момент або не примусять робити якусь іншу роботу. Кабінет, в якому зручно працювати, тепло, нормальний робочий графік, те, за що відповідають заступники директора, і за що ми їм дуже вдячні, коли вони ставлять нормально наші години. Коли не замучують перевірками. Тобто, звичайна, мінімальна потреба для того, щоб взагалі йти працювати в школу. Далі йде вже приналежність до соціуму і прийняття. І якщо перші фізіологічні потреби наша школа все ж таки забезпечує, хотілося би кращу зарплату, звичайно, але є прекрасна можливість відпочивати два місяці влітку і ну, є якісь лікарняні. Зараз кажуть, з цим бувають проблеми. Ну, Сподіваємося, фізіологічні базові потреби будуть вирішені. То далі йдуть потреби вже більш складні, які вирішити складніше. Тобто приналежність до соціуму і прийняття це повага в суспільстві, повага до професії вчителя, так само повага в самому середовищі, де працює вчитель, тобто батьки поважають вчителів. Вчителі поважають батьків, учнів, взаємоповага. Вчителі поважають учнів, адміністрація поважає, прислухається до вчителів. І взагалі відчуття оця приналежності, що я роблю щось важливе. Ось основна думка: тут ти хороший, тобто ти потрібний, гарний, ми тебе приймаємо. Ось повага визнання авторитет це від приналежності до соціуму, від того, що ти, ми, ми тебе сприймаємо, і де ще вище ти е, дуже значимий. Це ще більше мотивує. І найвищий рівень мотивації це естетичні духовні потреби. Коли е, людина, яка працює вчителем, розуміє, що вона може розвиватися на своєму робочому місці, може втілювати свої творчі проекти, у неї є якісь ідеї, і вони ці ідеї підтримує адміністрація, вона працює. То це якраз виходить найкраще мотивований, мотивований вчитель. Найкраще мотивована людина. Наступне: ось психологи, які працюють з організаціями, кажуть, що базові умови для нормальної роботи спеціаліста це, в принципі, ці фізіологічні потреби, те, про що ми проговорили. Тут сюди відносять заробітну плату, умови роботи, сюди ж міжособистісні стосунки. Збереження робочого місця, статус компанії, що це престижно працювати саме в цій школі, особистісний статус престижно бути вчителем, і ступінь безпосереднього контролю за роботою не тоді, коли тобі зверху хтось розказує, що ти маєш робити, а коли ти сам визначаєш собі, ставиш задачі, пріоритети, досягаєш їх. Це базові умови, які ну кажучи, для того, щоб людина не пішла з цього місця роботи. І якими ж є мотивуючі роботи, умови? Кар'єрний ріст, бонуси за успіхи, цікавість до роботи, високий ступінь відповідальності, як не дивно, можливість творчого й ділового росту, усвідомлення важливості своєї місії і спільна корпоративна культура і цінності. На жаль, з мотивуючими цими факторами в школі. Не так все добре, як з базовими. Наскільки я знаю, компанії з іноземним капіталом, які займаються тімбілдингом, тобто здружуванням команди, роботою в команді, вони мають розроблені стратегії, як здружити колектив, що дуже важливо. Наприклад, вони вивозять на природу, проводять якісь ігри. Проводять тренінги, проводять якийсь вихід за межі свого цього башкільного чи робочого життя. Вони можуть піти в там, нічний клуб, поспівати в караоке, зіграти, пройти якийсь квест, і тоді вчитель може повернутися зовсім іншим боком. Це було би про чудово, якби наші школи мали можливість проводити такий тімбілдинг. Крім того, оця остання спільна корпоративна культура і цінності, відчуття, що ми команда. На жаль, я знаю, що дуже часто педради проходять з тим, що зараз ми вас проінформуємо, що там треба, і зараз ми вкажемо вам на ваші помилки. То коли людям вказують на їхні помилки, це не мотивує значно менше, ніж коли людям розказують про якісь спільні цінності, для чого ми це робимо. І вказують на які сильні місця, які в них гарно виходять. От ми молодці, ми досягнули того. -то. Наша школа прийшла, там, піднялася на сходинку дві вище. ми показали там, чудові результати з Олімпіади. Ну, я думаю, в кожній школі є чим похвалитися і сказати, в чому вони молодці і в чому ми найкращі. Похвалити вчителів. Тобто от сюди до мотивуючих факторів належить похвала і щоб постійно адміністрація казала, наскільки важлива ваша місія, наскільки відповідальна ваша робота, наскільки ми вдячні вам за те, що ви витрачаєте свій час і свої сили душевні, свою енергію на наше майбутнє покоління на, за для України, переходимо до наступного. Якщо Приходить в школу мотивований молодий вчитель. Спочатку в нього нульовий план, нульовий пункт в нашому плані, як здійснюється вигорання вчителя. І спочатку йде ідеалізація свого місця роботи, місії. Людина відчуває, що зараз дітки будуть ходити зі мною за ручку, мене будуть обнімати, там, якщо це про молодші класи, або старші будуть приходити і питати, або Буде повага. Ну, тут я не знаю, є якісь різні варіанти. І йде якась ідеалізація. Той вчитель, який приходить в школу, тому що він хоче просто заробляти гроші і йти тут же, в нього вигорання не буває. Завжди вигорають ті, хто горять. Тут з'являється на першому етапі вигорання, з'являється важлива потреба, яку ви не можете задовільнити. Або відсутність поваги. Або немотивовані учні, а ще погано, коли, якщо все це разом. <сіх> перевантаження зайвими обов'язками, зробіть ремонт в кабінеті, чому штори не такі, неможливість творчо проявитися, коли директор вам каже, що ой, ви ми звикли так і нічого тут нічого мінять. Одноманітність діяльності і так далі. І це постійне відчуття, що воно не те, мені не подобається, мені некомфортно. Людина з цим починає внутрішньо боротися. Спочатку йде етап роздратування, гніву, бажання якось вирішити це питання, бажання конфліктувати. При цьому людина переживає, відбувається погіршення сну, зменшення стресостійкості, і це дуже погано, тому що робота з дітьми це, ну, будемо відверті, постійний стрес. І діти постійно випробовують вчителя. Якщо вчитель спокійний, задоволений, впевнений, то вони розуміють, що вони його можуть слухати, поважати. Ну, це не єдина передумова, але одна із дуже важливих. Якщо при цьому вчитель не може вирішити якусь свою проблему, він стає дратівливим і не проходить це випробування у учнів, і починаються проблеми із класами. Коли людина довго перег... цим горить, пробує не виходить, пробує не виходить, здійснюється далі етап вигорання, перегорання. І виникає втома, байдужість, цинізм, ставлення зверхнє, відбування, відсижування на уроці. І це все ознаки вигорання вчителя. Ну, там далі буде трохи більше про це. Отже, як можна убезпечити себе? Є така схема балансу за Ноосаратом Позишкіаном, засновником позитивної психотерапії, від слова «позишн», тобто тут і зараз. Нинішня ситуація, що в нас є, а не від слова позитив, як багато хто вважає. І ось ми бачимо чотири сфери життя, які є в нашому, в нашому житті. Чотири сфери. Це смисли, тіло, діяльність і стосунки. Подумайте, кожен із вас, якщо ви вчитель, або якщо ви просто людина, яка займається, якщо ви учень, що більше, скільки би відсотків віддали ви, ви визначили зараз, що, які віддається на діяльність? Як правило, діяльність переважає. Тобто людина постійно займається роботою або займається домашньою роботою, тобто йде відсотків 50% на діяльність, що погано. В ідеалі мало би бути по 25 на кожне. Тілом інколи ми забуваємо про якісь свої тілесні потреби, тобто зарядка, відпочинок. І потім це все страждає, тому що наше тіло відпрацьовує і дуже важко його відновлювати. Стосунки, це чудово, якщо є хороших 25% стосунків і по роботі з колегами, з друзями, в сім'ї, з своїми дітьми, тому що це підпитує наші емоції. Ну і смисли, тобто людина є не просто автомат для виконання якихось завдань, а ми задумуємось про щось більше. Сюди входить релігія, філософія, читання книжок, обговорення якихось психологія, я би теж віднесла до смислів. І е, якщо ви промалюєте вашу схему, ну, всього маємо 100%, скільки відсотків е, йде на кожну із видів діяльності? І пзашкин. Пропоную уявити собі стілець із чотирьох ніжок. І ось одна ніжка буде там, 50 см, да, якщо на діяльність йде 50%. На смисли, наприклад, 10, і залишається там на стосунки і тіло по, по 20%. Чи легко всидіти на такому стільці? Це відсутність балансу, і це завжди погано. І на нашому тілесному відчутті, і на емоційному, на духовному позначається. Що поради вчителям, як не вигоріти на роботі. По 25% намагатися додати трошки турботи за тілом, додати контактів, додати смислів, трохи зменшити роботу, якщо це можливо. Другий пункт планів це такий психологічний. Лайфхак, як додати ресурсів у своє життя. Я прошу вас для себе, не зараз, це не завдання. Потім напишіть для себе 50 пунктів того, що я люблю робити. Я люблю ходити в басейн, я люблю рано лягти спати і перед тим почитати книжку, я люблю вирощувати квіти, там, люблю спілкуватися з своїм котом, люблю їздити в подорожі. Це можуть бути якісь банальні речі, я люблю спекти пиріжки. І от, от таких от 50 пунктів, і для того, щоб наповнити ваше життя радістю, ставте кожного дня хоч щось із цих пунктів. Це може бути якась безумна річ, там, покататися верхи, що для нас не дуже часто. Зробіть це хоча б раз на місяць. Щоб вас щоб порадувало вас це і щоб ви мали натхнення і сили. Далі залишайте роботу на роботі. Це дуже важлива передумова, тому що коли закінчився ваш робочий час, ви е, дуже часто вчителі продовжують думати про якогось учня, який щось не доробив. І адміністрація сприяє тому, щоб ви і після школи думали про школу, щоб ви зайшли до когось в гості, щоб ви передзвонили батькам, щоб ви е, щось там відписували в чаті. І сучасні умови вимагають цього, але все ж таки. Ви має бути час на відпочинок. Тобто, вчитель повинен сказати: зараз я вже не вчитель біології Марія Петрівна, а я просто звичайна Марія, в якої є своя дитина, і яка там, просто гарна жінка і хоче там, пококетувати своїм особи... чоловіком. Теж дуже важливий пункт плану: не бійтесь відстоювати свою точку зору. Психологічний травматизм настає не від того, що ви поконфліктували, покричали, посперечалися з кимось. Травма настає від того, від усвідомлення, що я міг щось зробити, але я не зробив. Це основа і посттравматичного симптому, коли людині здається, що в той момент, коли сталося щось непоправне, вона мала би діяти інакше. І оце ось відчуття Я мав би робити інакше, буквально зжирає тебе ізсередини, і це дуже небезпечна річ. Тому, якщо ви з чимось дуже не згодні, я закликаю вас сказати: я з цим не згоден. Мені, звичайно, вічливо аргументовано, але все ж таки відстоювати свою точку зору. Бажаю вам всьому успіхів. І. Мотивації сприяє те, як ви бачите себе, яким ви бачите себе через 5 років. Якщо говорити про вчителя, це може бути, наприклад, написана книжка, або відкрит... відкриття свого блогу, або якийсь додатковий гурток, на якому також можна заробляти позашкільний, там можна знайти можливості. Або це журналістська діяльність, або це якісь подорожі. Тобто, крім вашої вчительської роботи, на якій, дай Бог, щоб у вас це було стабільно і прекрасно, що ще Можливо, особисте життя якось буде розвиватися. Тобто, коли ми уявляємо собі в найкра... ваші найкращі варіанти розвитку подій, то ми ніби притягуємо це їх в своє життя, або принаймні, хоча б ми знаємо, чого нам хочеться, і ми вже точно розуміємо, чого нам не хочеться. А що сприяє Вигоранню вчителя, це і так само і учнів це буде трошки пізніше, дуже сприяє суперечливі подвійні повідомлення. Прикладом подвійного повідомлення є, наприклад, коли мама каже сину: Ай-яй-яй, як негарно битися з хлопчиками, ну на тобі цукерочку. І дитина чує словами, що як ніби негарно, але з іншого боку отримує підтвердження, що це гарно. І тоді дитина в ступорі. І це нормальна реакція будь-кого. Вчителі також в ступорі, коли їм одночасно треба бути присутньою на уроці і піти, бо там за школою хтось із класу прогулює, сходіть, подивіться. Не примушувати дітей прибирати в класі або батьків здавати на ремонт і робити ремонт. І одночасно в класі має бути зроблений ремонт. Проводити позакласні заходи і не затримувати дітей після уроків під час уроків також не дозволено проводити позакласні заходи. Водночас треба звітувати про проведені заходи. І ці всі речі вони виматують вчителя. Бажано, щоб адміністрація доклала якихось зусиль і чітко прописала: в нашій школі діють такі правила, або там, з такого уроку можна відпускати і проводити ці позакласні заходи. Бо це виходить така пострадянська система, коли всі в усьому були винні, і тому на кожного можна було тиснути на їхні відчуття провини. А відчуття провини не сприяє авторитету. Те, про що ми говорили, що дуже важливе для вчителя. Ну, і так само багато дуже з приводу мобільних телефонів. Ви не маєте права нічого відбирати у дитини, але ви не дозволяєте гратися цим мобільним телефоном. Ви не можете витягти щоденник, але якось повинні дати батькам знати, що відбувалося. і так далі. Бажаю, щоб таких подвійних послань в вашому житті було якомога менше. Отже, переходимо до ще складнішого питання: мотивація учнів. З мотивацією вчителя вона прямо пов'язана. Чому? Тому що, коли приходить вчитель, який горить своїм предметом, який хоче розказати, що це насправді так цікаво, а зустрічає такі ну і що, да, як воно нам надо, а ви нас відпустите? То вчитель не розуміє, чи це з ним щось не так, чи це школа не така, чи це учні не такі? Що відбувається зараз з нашими дітьми? Отже, ще які питання виникають у дітей? Навіщо взагалі ходити до школи? Які саме знання нам їм будуть потрібні в майбутньому? Насправді ми не можемо спрогнозувати, що буде потрібно, які будуть потреби на ринку праці через 20, а тим більше через 50 років. Так само не могли спрогнозувати зараз нинішній ринок праці і ще 20 років тому. Ніхто не знав, наскільки розвинеться телебачення, інтернет, цифрові технології і так далі. І зараз розвивається робототехніка. Тому. Питання, які знання потрібні учням, теж проблемні. І що ж мотивує учнів різного віку до навчання в школі? Отже, що є мотивацією? Почнемо з наймолодших діток перший клас, перші, другі, треті класи. Вони розуміють, що треба слухатися старших. Їх хвалили за те, що вони слухалися. Їм батьки питають, як пройшли день в школі. І ця слухняність це дуже хороша риса, але до певного віку. Якщо слухняним є хлопчик там 15 років, то це вже тривожний дзвіночок. Дуже слухняна дитина, яка не пробує порушити кордонів, це дитина, яка не зовсім нормально психологічно розвивається, тому що підлітковий вік це вік спроб чогось свого. Чому нам потрібно, щоб діти порушували, не були стовідсотково 100% слухняними і слухалися нас? Тому що банально не було би прогресу. Як каже Людмила Петриновська, то ми би досі сиділи на деревах і так би й не злізли, бо ми б робили те, що робили наші діди, прадіди і прапрапрадіди. Отже, прогрес приходить з порушенням правил. По-друге, дитина, яка повністю слухається старших. Слухається того, що їй кажуть, не відстоює свою точку зору. Це дитина є як та, яка піддається маніпуляціям. Це та дівчинка, яка, не дай Бог, бажаю, щоб цього не сталося, може в майбутньому стати жертвою домашнього насилля. Це той хлопчик, якого теж бажаю, щоб цього ніколи не сталося, але дуже слухняний хлопчик, той, якого можна взяти на слабо, а ти, що там, ніколи не пробував курити, або ти що малий, там не пробував якої небудь там чи наркотиків. І дитина, яка не може, не навчилася відстоювати свою точку зору, своє бачення, і каже: да, я не такий, я так не хочу, я так не можу, я так не буду. В першу чергу вона пробує це сказати своїм батькам. Тому треба витримувати. Нам, як батькам і як вчителям, теж доводиться е, зі слухняністю працювати до третього класу, бо далі вже діти починають відчувати своє бажання протистояти, суперечити вчителю. Тому ця мотивація працює недовго. Щоб отримати високі оцінки, оцінка в мій Шкільний вік казали, так, батьки отримують на роботі гроші, а ти отримуєш оцінки в школі. Це твоя робота, ти теж працюєш. І це мотивувало. Я відчувала, що я роблю щось корисне. Зараз діти питають, яка ж користь цих оцінок, яка користь цих балів. Є небезпека, особливо в зв'язку з тим, що ввели ЗНО і тестову систему. В ній дуже багато хорошого, позитивного, але є одна небезпека, що може бути натаскування на знання, що дитина просто запам'ятовує правильні відповіді, а не мислить логічно. Бо іншого плану освіта все ж таки сприяла розвитку логічного мислення, встановлювала зв'язки між не знаю, історією і географією або літературою в той момент, коли Хоча зараз в новій українській школі це також пропагується і також кажуть, що давайте подивимося, так, ось де на карті Італія, що відбувалося в цей історичний період, і там які художники, поети, письменники були в той час. І це зразок хорошої освіти. В книзі Роберта Пірсіга у Дзен і Мистецтво догляду мотоцикла. Є розповідь про те, як головний герой деякий час спробував відмовитися від оцінок, коли вкладав у коледжі це Америка, і в результаті ті діти, які цікавилися предметом, почали, перестали боятися ризикувати, задавати якісь там неправильні, можливо, хибні питання, ставити, пропонувати якісь інші рішення. Що є ознакою клас, це високий рівень, це супер там, мотивація. Тобто вони перестали цього боятися, вони почали це робити і отримали ще вищі оцінки, ще кращий результат. А ті діти, які були недостатньо зацікавлені предметом, то для них зникла ніби остання мотивація. Їхня мотивація була оцінка. Вони не отримують оцінку, отже, можна не вчитися. І, на жаль, тих мотивованих дітей, я зі свого досвіду знаю, що це буквально добре, якщо 10% на клас. Тому поки що, ніби ми не можемо відмовитися від оцінок, але ставити оцінки як єдине джерело мотивації теж ми не можемо. Отже, бачите, оцінки потрібні насправді тим, хто не зацікавлений у вивченні предмету. Це можливо їхній єдиний стимул. Дивимось далі, які ще мотивації є дітей в школі, бути кращим за інших конкуренція. Це те, що зараз трошки зникає, тому що ми порівнюємо результат не, образно кажучи, якогось там Саші з Васією, П'єтє і Вовою, а ми порівнюємо цього Сашу з Сашею ну, тим, яким він був там місяць чи півроку тому. І так показуємо, що ти просуваєшся. Конкуренція з собою не настільки продуктивна, як конкуренція з іншим. З іншого боку, зараз в сучасному світі більш важливі є вміння налагоджувати горизонтальні зв'язки. Не конкуренція, а співпраця. Тому багато дітей народжується вже з відчуттям, що їм би не хотілося змагатися, їм би хотілося співпрацювати. І тому конкуренція зараз теж працює все менше і менше. Крім того, як показати, що ти кращий, тому що ти краще знаєш цей предмет, чи ти отримуєш кращі оцінки? Це теж працює в молодших класах, а вже в більш підліткового віку, в більш старших класах. Ти кращий, тому що чудово граєш в футбол, або дівчинка краще, тому що гарно співає. І це теж добре. Але це сприяє розвитку талантів, але не сприяє отриманню хороших оцінок. Крім того, може бути, конкуренція в мене такий модний мобільний телефон, а в тебе немає, або там а я їздив, ми з батьками їздили до відпочинок за кордон, а ви не їздили. І це теж не той рівень конкуренції, який, в принципі, про який ми говоримо, який сприяє навчанню. Заради майбутньої професії треба вчитися дитині. Отже, будемо відвертими, зараз ці ліфти у нас дуже порушені. На жаль, можливо, це нові умови, можливо, це завдяки корупційній складові, яка все ж таки, на жаль, присутня в Україні. Тобто дуже рідко, коли дитина гарно закінчує школу, причудово поступає в вуз без корупції. Є такі приклади, і це я такий приклад, бо не похвалимось, мої старші дочки такі. Тобто є такі варіанти. І потім отримує хороше місце роботи. Але діти кажуть, і ми знаємо багато прикладів тріїчників, які отримали хороше місце роботи, які не вчилися в школі, але при цьому стали приватними підприємцями. Які... І знаємо приклади відмінників, які зараз стоять на базарі. Тому ці соціальні ліфти порушені. Крім того, дитина може починати планувати свою діяльність і чітко відповідати за неї не раніше, ніж з 12 років. До того дитина може гратися в лікаря, пекаря, в космонавта. Вона може пробувати хотіти сьогодні стати співачкою, а завтра вчителем математики, і це нормально. Тому що дітям треба пробувати, пробують вони це в грі. Свідоме обдумування того, ким я хочу стати, пов'язане з діяльністю кори головного мозку, яка починає дозрівати з 12річного віку і закінчує приблизно, можливо, все життя дозріває, але сформованою вона вже є до 21-22 років. Тому, якщо дитина в 15-16 років не знає, ким вона хоче бути, це нормально. Вона просто ще. Не може так спланувати, тим більше вона не так знає себе. Тому мотивація вчитися гарно, щоб потім мати хорошу роботу високооплачувану, теж не завжди працює. Що ще може бути? Авторитет вчителя. Тому що я хочу стати таким, як мій вчитель. Ну, печально, але це теж у нас працює дуже рідко. І дуже добре, якщо є дитина, яка каже: Я хочу стати таким, як мій тренер. Або Я хочу стати таким, як мій, моя мама, чи мій тато. Коли є авторитет з кого хочеться брати приклад. Щоб заробляти в майбутньому багато грошей, це реальна мотивація для дітей, тому що їх виховали наше покоління, яке виросло в 90-х, коли. Ми постійно чули від своїх батьків: ох, якби більше грошей, то у нас би було то-та-то. -то Вони заклали нам гроші як цінність, і це ми передаємо дітям. Хоча насправді щастя і рівень матеріального забезпечення пов'язані, але не прямо і не прямо пропорційно. Діти хочуть не витрачати час, а відразу уже зараз заробляти якісь гроші. І вони знають, що це можливо, тому що є можливість підробити, посидіти з дитиною за гроші, є можливість десь підпрацювати там на автоматах якихось чи десь. І це... Знижує мотивацію дитини ходити до школи, якщо вона відчуває, що вже зараз вона могла б підзаробити. Що робити в цьому випадку? Ну, якось узгоджувати, я не думаю, що батькам треба платити гроші дитині за виконану домашню роботу, але батьки цілком можуть платити гроші дитині за ту роботу, за яку вони і так би заплатили комусь. Тобто, наприклад, якщо ваш там, старший син, якому там, 16 років, може пофарбувати дах в приватному будинку, а для цього за цю роботу ви би заплатили 1000 гривень людині зі сторони, ви цілком можете дати цю 1000 гривень своїй дитині. Або якщо дівчинка може посидіти з дитиною сусідки, і яка би і так наймала бебісітера, то це теж нормальна оплата. Нормальна можливість підзаробити. В книзі Бода Шифера пес на ім'я Мані є розповідь про те, як діти підзаробляли, коли розкладали газети, коли вигулювали собак. І що це нормальна ситуація у дитині навчитися заробляти гроші, розпоряджатися грошима. Єдине, ми знову говоримо не про навчання. Ми говоримо про те, що мотивує, але це з навчанням пов'язано не прямо, на жаль. Заради соціалізації також діти ходять до школи. Тобто, щоб знайти своїх перших друзів, щоб навчитися відстоювати свою точку зору, щоб конфліктувати, це теж важливо. Щоб навчитися уступати, щоб навчитися взаємодіяти разом, це теж дуже-дуже важливо. Отже, у нас ще трохи є часу. Далі. Тобто, заради соціалізації це дійсно справді важлива, важлива навичка, яку ми отримуємо в школі. І діти теж кажуть, що ми ходимо в школу. Уже старші діти підлітки для того, щоб. Бо тут мої друзі, тому що я хочу з ними бачитися. І найпроблемніше твердження, тому що навчання приносить задоволення. Для мене, для багатьох із нас, для вас. Якщо ви працюєте вчителем, то ви працюєте з інформацією і ви постійно навчаєтеся, покращуєте свої знання. Для, для нас з вами це аксіома. Справді навчання приносить задоволення. З чим зіштовхуються наші діти? По-перше, книжками-лекціям треба виграти конкуренцію з гаджетами. В комп'ютерних іграх, в онлайн мережах, в усьому цьому, що є зараз в інтернеті. Можна забезпечити фактично будь-яку свою потребу. У дитини є потреба в, наприклад, тому, щоб відчути себе переможцем, отримати дозу дофаміна, цього гормона щастя. Можна в реальності отримати дозу дофаміна, наприклад, перемігши на спортивних змаганнях, намалювавши чудову картину. Тобто, це відчуття я зробив, я зміг вау. Його можна отримати в комп'ютерній грі, не встаючи за клавіатури, де ти змагаєшся з віртуальним чудовиськом або вирішуєш якесь віртуальне питання. При цьому, якщо під час футболу тебе дитина, хоч фізично розвивається, то тут вона сидить, втупившись в екран і не розвивається ні постава, псуються, ну ви самі все це знаєте. Отже, відчуття переможця може забити комп'ютерні ігри. Відчуття спілкування з іншими людьми може забити чати і оці онлайн спілкування, де, на жаль, діти не так вчаться, вони вчаться онлайн спілкуватися, але не, вони не знають, як спілкуватися офлайн. На жаль, говорячи ближче до навчання, то нам вчителям. Ці лекції, яку ми читаємо, тим параграфу з підручника, треба виграти конкуренцію з величезним масивом інформації, які є в інтернеті, яка подається яскраво, з музикою, відео. Наш мозок влаштований так, що він як шлунок потребує їжі, так і мозок потребує інформації. Ми отримуємо задоволення від інформації. Але книжку треба читати, і ми прикладаємо сюди зусилля. В інтернеті інформація приходить сама. Інформація нахабна, яка хапає твою увагу, яка затримує її різними яскравими картинками. Це те, з чим книжці дуже важко змагатися. У нас є така особливість у людського мозку, що чим ти займаєшся, до того ми і звикаємо. Саме по тим нейронам проходить імпульс електричний, і ми звикаємо от я дітям розповідала, це ніби поле, яке поросло травою. І коли ми вперше щось робимо, ми йдемо по цілині, по цій траві. Коли ми робимо вдруге, ми йдемо тим самим шляхом втретє, ми протоптуємо стежечку. Ця стежечка в високій траві це наше вміння. І що робить дитина, яка дивиться? Короткі відосики, яка шариться в інтернеті, слайдери це називається. Вона постійно переключається з інформації на інформацію. Навіть якщо ми просто дивимося, якийсь новиннєвий там портал. То все одно ми дивимося, ми вичитуємо заголовки те, те, те. Якщо ми читаємо якусь новину або якусь інформацію, ми читаємо заголовок, перші такі один-два абзаци, потім проглядаємо сам текст і читаємо висновки. Діти вчаться так само читати підручники. Діти вчаться, тобто наша ця стежечка через протовитану траву, ми звикаємо до того, що треба постійно перемикати свою увагу. Ми це вже теж вміємо і знаємо, як це. Дітям ще важче, тому що вони не знають, ми маємо попередні вміння сісти і прочитати там 20-40 сторінок книжки. Для дітей це дуже-дуже важко. Що можна зробити? Обмежувати час перед екраном, не забивати голову сміттям це попкорн для мозку, бо ця сміттєва інформація, яка насправді не несе. Ну, можна спитати у дитини, чому ти дивишся це відео про коал, як вони там п'ють воду? Можливо, дитині дійсно це цікаво. Але якщо після того вона включає про там, ляльку Барбі, яку прислали дівчинці, а потім про котика, якого зробили вигляд, ніби він там ходить в якоїсь шапочці, ти можна поцікавитись, є тут якась доля користі в цьому тобі. Звісно, дитині інколи треба і повтикати, просто відпочити. Але бажано дитині підліткового віку не більше півтори, підлітковий, я вважаю це з 12 до 16 років. Не більше, ніж півтори години в день екранного часу. Тобто це або один фільм, або якимись уривочками там по півгодинки, тричі на день продивитися соцмережу, зробити якісь завдання і все. Ну. Якби виходила так контролювати. Чим менша дитина, тим менший цей екранний час. Дітям до трьох років бажано взагалі не давати гаджети, не включати мультики. Тому що це той час, коли ми знайомимося з реальним оточуючим світом. Ми... Це час задавання питань, чому сонечко світить? чому травка така, чому ці чомучки, на жаль, їх зараз все менше і менше. А коли немає чому. То, в принципі, немає мотивації дізнаватись більше. Це дуже сумно. Далі. Отже, так, я вже сказала про розвиток кліпового мислення, що суцільний текст у нас зараз це називається много букв, і нам дуже важко сприймати. Бажано розбавляти для дітей, робити якісь презентації Якісь короткі повідомлення і урок так само проводити. Тому що стара е, класична система викладання вже не спрацьовує не, не справляється з цими дітьми. Е, далі завищені вимоги до себе і невизнання мистецтва малих кроків. Це пов'язано з тим, що, ну якщо простіше кажучи, раніше там е, Оксанка була. Кращою дівчинкою в своєму класі, потім краща дівчинка там в школі, вона так гарно вміє співати чи ще щось, то зараз ця Оксанка відчуває конкуренцію з усім світом. Якщо вона гарно співає і витягує якусь пісеньку, то вона в інтернеті може знайти сотні діток, молодших від неї, які теж прекрасно співають і витягують іще кращі. Пісеньки. І оце, як образно кажучи, Оксана опускаються ручки, і вона каже: я... все одно в мене не виходить. Угу. Все одно я не справляюсь, все одно я не можу. Отже, мистецтво малих кроків це цінність того, що ви ось ти зробив це, і ти молодець, у тебе вийшло. Ти, це оця похвала, якої не вистачає дитині, і від якої ми, батьки, або вчителі, буває, відмахуємося, так, кажемо. так ну, подумаєш, там, зліпив якось чоловічка, він такий, який ще й кривуватий. От, добре, якби ми сказали, вау, нічого собі класний, для мене це найкращий чоловічок у всьому світі, бо це твій. А, так, отже, ми вже казали про проблему авторитетів. Сюди можна додати ефект Данінга Крюгера про те, що коли людина має мало об'єму інформації з приводу якоїсь ситуації, їй здається, що вона експерт в цій ситуації. Парадоксально, коли все більше ми дізнаємося. Відбувається ефект Сократа. Я знаю, що я нічого не знаю. Ми опиняємося, ми розуміємо, наскільки обширна ця тема, і парадоксально, дізнаючись більше, наша самооцінка в цьому падає. І, на жаль, в нашому суспільстві людина, яка щиро каже, я в цьому не розбираюся, я повинен ще почитати, вважається дурником, а не людина, яка вміє сумніватися і яка буде довчатися. Це теж неправильно і ось. Ми повинні розуміти, що людина не може бути експертом з усього. І той, хто каже, що я ще подумаю, то це насправді він молодець. І можливо, він розумніший, ніж той, що каже, що я в усьому розбираюсь повністю. Так, так як у нас вже дуже мало часу. Ще є питання тиранії щастя про те, що ви всі повинні бути задоволені, щасливі. От ну ми вже не встигаємо на цю тему, і це теж не зовсім правильно, тому що якщо ти повинен бути щасливий, то який же ж я, ідіот, що я нещасливий? А ми інколи ми можемо бути нещасливими, тому що інколи у нас трапляються випробування, складні ситуації, складні життє, життєві обставини, і це нормально це життя. Суперечливі повідомлення, які отримують учні, діти від нас, від дорослих, батьків і від вчителів. Будь слухняним, і одночасно ми кажемо, будь креативним, сміливим. Зароби багато грошей і не в грошах щастя. Слухай в свою вчительку. А коли ми кажемо, а вчителька казала, то та-то, -то, -то», то батьки можуть сказати, Ой, що там вона знає, зовсім там ні в чому не розбирається. Читай книжки, щоб стати успішним. І ось недавно прогреміла в інтернеті інформація про те, що новий міністр книжок не читає, іншим не радить і тим, більше став, тим не менше, став успішним. Ходи до школи щодня протягом 9 або 11, чи скоро вже 12 років, де викладаються старі знання, і при цьому ні в якому разі не гай часу, тому що час це найцінніше, що в тебе є. Будь щасливим, розслабленим. Не парся, все прийде, просто повір в це і наполегливо над собою працюй. І дуже часто для того, коли ми бачимо, що дитина нічого не робить, відпочиває, валяється, не знає, що робити, або перебуває в депресії, ми одночасно посилюємо два протилежні завдання. Ну, наприклад, будь щасливим, розслабленим і наполегливо працюй над собою. І в результаті дитина просто гальмує, вибивається, не робить нічого, підвисає. Як будь-яка система. Так, про... Отже, і ми доходимо до найскладнішого філософського питання. Далі у нас буде трошки часу відповіді на ваші питання. І, і ще більше ми поговоримо в панельній дискусії, яка буде о 6-й годині вечора. Отже, взагалі, якою є мета нашого життя? Заради чого ми живемо? Дуже багато хто скаже, що ми живемо заради щастя, людина народжена для щастя, як птаха для польоту. Хтось скаже, що ми живемо для навчання, для самовдосконалення, для пізнання Бога в собі. Хтось скаже, що для того, щоб ми залишили після себе щось важливе, щось що можуть потім отримати наші нащадки, навіть якщо це просто добра пам'ять. І зараз, якщо запитати про цю мотивацію в навчанні, то мотивація смисла, цілі життя вона повинна коригуватися за цією мотивацією навчання. Якими є людські цінності? Заради чого ви могли би піти боротися? Кожен із нас відповідає на це питання сам. От що ми залишимо після себе? Це ми виходимо на такий загальнофілософський, великий, широкий пласт питань. І трошки таких мотиваційних картинок. Мені дуже подобається ця, -ця з велосипедом, яка перекладається як життя це як велосипед. Поки ти, ти можеш балансувати і керувати нею цим своїм життям, тоді, коли ти продовжуєш їхати. Альберт Ейнштейн. А ще з приводу велосипеда є чудова мотиваційна картинка. Це те, якщо ти відчуваєш, що тобі важко, значить ти їдеш вгору. І Люблю цю фразу, що за рік вишкодуватиме те, що не почали сьогодні. Бо ми дуже часто вважаємо, що треба ще трошечки підтягнути, трошечки набратися якоїсь інформації, сил чи ще чогось. І далі, от... Уже потім я стрільну і зроблю, і потім ми бачимо, як інші люди вже зробили приблизно те ж саме, що ми хотіли. Цей проект вже реалізований. Бажаю вам не сумніватися, ризикувати, пробувати, тому що ми не поговорили на цю тему, але мати право на помилку це теж дуже-дуже важливе питання для дітей. Ми нас вчать в школі боятися помилок, але насправді на помилках ми дуже часто вчимося. І чим довше ви отримуєте дитину від помилки, просто буквально водите за ручку до там, 10 класу в школу, тим більше варіантів, що вона зірветься з поводка і буде потім робити, що вона хоче, не розуміючи наслідків. Ну і остання така похмура, але насправді вона дуже оптимістична, на перший погляд, похмура. Пам'ятати про смерть це не значить сидіти і боятись, а значить турбуватися про те, щоб прожити своє життя класно, чого я і вам бажаю. Якщо у вас виникнуть питання щодо нашої теми, то приходьте на панельну дискусію. Я не знаю, чи в нас зараз ще є трохи час на відповідь на питання. Ага, трохи є, чудово. І якщо ви хочете зі мною особисто зв'язатися, я є в Фейсбуці, як Анастасія Бугуславська. Тому що, ласкаво просимо, додавайтесь, друзі, чи просто пишіть, буду рада відповісти на ваші питання. Ага, отже, Ольга Михальчук. Як боротися з мобінгом на роботі? Ну, це якщо на роботі йдеться про стосунки в колективі. То це якраз, як на мене, недолік роботи адміністрації, того, хто повинен якось формувати колектив. Тому що насправді вчитель біології не може змагатися з вчителем математики, хто з них кращий чи крутіший, тому що вони всі потрібні. Вони не є конкурентами, вони є колегами. Як боротися вчителю з цим? Ну, витримувати. Не проявляти самому першому агресії, але й не дозволяти, так би мовити, сідати собі на голову. Це складна тема, особливо, якщо в нас є тенденція, що вчитель в усьому не правий, в усьому винен, як діти не хочуть вчитися, винен вчитель. Там, щось не зробили по школі, отримали погані оцінки, все одно винен вчитель не зумів зацікавити, не зумів там організувати. Вчителі так витримує багато всяких проблем, питань багато з багато зучів, якби най... боже, як би сказати, як між молотами на Ковальні? Це та людина, яка отримує з одного боку від учнів, з іншого боку, від адміністрації треба берегти вчителів і один одним вчителям теж берегти себе. Чи так само Ольга Михальчук задала питання: чи потрібно показувати після закінчення семестру якісь успішності? Ну, ми не можемо зараз відійти від системи оцінювань, і в ідеалі ми мали би показувати реальні успіхи дитини. Але я знаю ситуацію, коли у дуже строгої, але дуже хорошої, відповідальної вчительки діти отримали півкласу одиниць за якусь контрольну. І вона була винна в цьому, як виявляється. Хоча вона каже, що я можу поставити, запусти листок. От, то я була би за те, що ставить реальні оцінки, які є. І незалежно, якщо двієчник показав чудовий результат, ми ставимо йому 12. Якщо відмінник не готовий, він отримує ту оцінку, яку він заслужив. У нас немає більше часу, так? На жаль, на інші питання ми відповімо на панельні дискусії. Дуже вдячна вам за те, що ви були сьогодні з нами. Пасибі за цікавість до цієї теми. Дякую, що вислухали мене. До побачення!